такі моменти, коли у нас не було ні їжі, ні води. Було холодно і були дощі, коли ми йдемо, і авто, які проїжджають, обдають тебе таким водопадом води. Були труднощі, коли були труднощі в Карпатах, коли ми переходили Карпати. Ми ночували і в дитячих садочках, і в школах. Ми ночували в недобудованих готелях, ми ночували в пожежній частині, ми ночували у людей, в домі культури, ми ночували в наметі. Ну, десь 60% ми ночували в наметі, тому що ми йдемо і інколи ми буває зупиняємось в лісах, зупиняємось в полях Херсонщини, в степах Одеси. Я живу в Ірпіні, а Ігор живе в Києві. Він вийшов з свого дому, я зайшов потім в Ірпінь. І ми пішли так далі, пішли на захід України, тобто майже, якби не сказати, що по прикордону, але, може так, по контуру України. І от ми вирішили піти її пішки, і до цього часу майже обійшли, дійшовши до Чернігова. 30-35 кілометрів за день, буває 40 і більше. Більше 4 тисяч кілометрів точно, можливо, 4,5 десь там. Зустрічі у нас було дуже багато, і ми пройшли Чернігівська, це вже 19-та область, Київська у нас буде остання, 20-та область. І якщо казати про людей, я скажу, що в Україні люди однакові. Люди однакові щирі, відкриті і добрі. Коли я думаю про свої відчуття і де я був, і з якими людьми я спілкувався, і скільки друзів на нашому шляху з'явилось, в мене таке в душі таке трепетання, і крім сльоз на очах, такого нічого нема. Сльоз радощі і такого віри в те, що наша держава, вона дуже гарна, дуже красива. І вона, знаєте, я кажу, обречена бути щасливою.